Візьміть хліб, корміть людей. Що розповідати? Так, звітуємось перед нашими підписниками про те, що витрати погашені, кошти зібрані, за надлишок було придбано борошно, придбані ресурси, які одразу йдуть на новий хліб. Сергію, пекарня Брейцель, правильно кажу? Правильно, правильно. Так, все враховано? Все враховано. І ще три штучки. Раз, два. 28. Закриваємо. Чітко.